З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну відносно мирні території нашої держави почали приймати внутрішньо переміщених осіб. Якщо в перші місяці основні зусилля приймаючих громад були кинуті на забезпечення базових потреб українців, то сьогодні мова йдеться вже про довгострокове планування, каже голова громадської організації «Громадська ініціатива Луганщини» Тетяна Кирилова. Надо думать о том, устраивать детей в садики, устраивать детей в школы, да, получать медицинское обслуживание, искать постоянное жилье, работу и так далее. На Хмельниччині зараз проживає більше 8 тисяч внутрішньопереміщених осіб з Луганщини. З них 2,5 тисячі знайшли тимчасовий прихисток в обласному центрі. Однією з головних проблем переселенців – відсутність житла, каже радниця голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Яна Любимова. Термінове вирішення потребує на сьогодні проблема житла. Вона актуальною є 8 років. Там, де людина відчуває, що є її дім, вона може безпечно інтегруватись. І питання житла сьогодні є знову гострим. Під час заходу керівники місцевих громад Луганщини виступили з ініціативою створити на території області хаби, де б луганчани мали змогу отримувати необхідну гуманітарну допомогу та консультації. Основним завданням, яке ми тут, це відкриття хабу, який буде не тільки займатися матеріальною там допомогою, гуманітарною допомогою, але виконувати інші соціально-психологічні та юридичні консультації. Створення подібних хабів для внутрішньопереміщених осіб має покращити розуміння потреб вимушених переселенців, каже керуюча справами виконавчого комітету Хмельницької міськради Юлія Сабій. Саме ці представництва і ці громадські волонтерські фонди дають нам правильне розуміння комунікації і конкретики в організації єднання з внутрішньопереміщеними особами. Представники обласної влади кажуть, сумісна робота внутрішньопереміщених організацій із представниками приймаючої сторони дають розуміння подальшої координації роботи. Саме такі формати, вони потрібні, тому що для координації роботи і громад, які зараз приймають внутрішньопереміщених осіб, і органів виконавчої влади, обласної там ради, для розуміння, яким чином найкраще допомогти, як цим реінтегрувати переселенців, які зараз розміщуються, зокрема, в Хмельницькій області. Під час форуму підприємці з Луганщини презентували свої бізнес-ідеї у сфері будівництва житла для переселенців, а також сервісу з оренди та спільного використання самокатів. Обидві сторони запевнили, цей форум – лише початок співпраці луганських та хмельницьких громад. Олена Коновалова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.